На календарі 25 лютого, четвер. Сонце зійшло о 6 годині 40 хвилин. Захід о 17 годині 30 хвилин. Місяць у Терезах йде 18-та місячна доба. За народним календарем 25 лютого відзначається День пам'яті Мелетія і Олексія. На Русі в цей день виносили на мороз посівні насіння, бо вірили, що проморожені насіння дадуть кращий урожай. Чим холодніша погода в останній тиждень лютого, тим тепліший буде березень. Також селяни на мороз виносили льон і пряжу, щоб мати чисті, рівні і білі нитки і мотки. У народі примічали, якщо на Олексія небо зоряне, до хорошого урожаю яблук. А ось якою буде погода 25 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 25 лютого 2016 року, у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 58%. У Миколаєві нічна температура плюс 2, а в день плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Сніворівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 3, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 9. Це був прогноз погоди. Бережіть себе, на все добре!